Что касается нашего участия в специальной военной операции в Украине, мы участвуем там, мы это не прячем. Но мы никого не убиваем, мы никуда не посылаем своих военных, мы не нарушаем свои обязательства. Лукашенко вперше визнав, Білорусь таки воює проти України. Наше участие в том, чтобы не допустить распространения этого конфликта на территорию Беларуси. Да, мы лечим, лечили людей, если нужно. Да, мы кормим. Та невизнаний президент мовчить про головне. З перших днів війни з його країни на українські мирні міста летять ракети. У лютому з Білорусі на Київ сунула російська навала. Виправдовування мінського диктатора вже встигли стати мемом. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападення. Та попри комічність висловлювань одіозного політика, не варто недооцінювати небезпеки, яку досі становить Білорусь. Знавці військової справи припускають, Кремль знову може спробувати штурмувати Київ з білоруської території. Ресурсів білоруської армії відкровенно не вистачає. Ну я напомню, в Росії йде мобілізація, а в Білорусі готують железнодорожні станції для прийому великого кількості грузу, річного составу і техніки. Уже ГУР підтвердила, що ждуть 20 тисяч розміщати. Но буде більше, навіть не сумнівайтесь. І точно вони їдуть не на учення. Та заскочити зненацька українську оборону на білоруському напрямку не вдасться. Тим часом українські юристи готують докази для майбутнього трибуналу. І Лукашенка на ньому чекає місце поряд із Путіним. Якщо говорити про трибунал, який, скоріш за все, буде створений, так, міжнародний, то це вищі посадові особи. Він має непрямий стосунок, наприклад, до подій в Бучі, має непрямий стосунок до знищення цивільного населення, до геноциду. Так, вони там, знаєте, те, що будуть як пособники росіян, вони, скоріш за все, будуть проходити. І доказів злочинної участі білоруського режиму у війні проти України, хай як це намагається приховати Лукашенко, не бракує. Адже Мінськ добровільно надав свою територію росіянам для атак. Вони можуть бути в російській формі воєнної, можуть йти в білоруській воєнної формі, можуть йти в костюмах Карабаса-Барабаса, якщо пройдуться по тюзам. Можуть одягти форму космічного десанту, це не важливо. З території одного незалежного держави на територію другого незалежного держави літять ракети і заходить враждебна армія. Все, крапка, це війна. І доля Лукашенка в цій війні, кажуть політичні оглядачі, незавидна. Тож суд і ув'язнення можуть стати для нього найпозитивнішим сценарієм. Шанси, щоб його не прибили, це зараз перетнути кордон з Польщею і давати покази на Путіна. От якось він може себе реабілітувати. Ось це, якщо він добровільно погодиться співпрацювати зі слідством, якщо він добровільно буде доведе, що все, що робилося, це було під примусом, що Путін йому міг погрожувати, тоді він теоретично може розраховувати на скасування відповідальності, так? За те, що відбувалося. Частина відповідальності. Та чи вдасться дожити до суду мінському диктаторові? Нині всесильний господар Білорусі може стати жертвою кривавого режиму, який сам і збудував. Він, як і Путін, по суті, смертник. Так? Його або приберуть росіяни самі, як досить такого небезпечного свідка, який може дати показання, наприклад, на Путіна в Гаазі або на все його оточення, так? Або його можуть прибити власні генерали, якщо він там, не дай Боже, дасть команду на нападу на Україну. І щодня простору для маневрів у Лукашенка меншає. Адже з одного боку Кремль тримає Мінськ у залізних вищатах, з іншого – зростає невдоволення всередині країни. Обіцяння Білоруської Народної Республіки. Білоруська ж опозиція чекає нагоди повалити скомпрометований режим. Зокрема, білоруський полк імені Костуся Калиновського, що воює в Україні, після нашої перемоги розраховує стати основою регулярної армії, яка звільнить свою батьківщину від лукашенківсько-кремлівської окупації. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».